Ужгороді стартував етап відкритої всеукраїнської ліги з фехтування серед юнаків і дівчат 10-13 років. Головним суддею змагань є Дмитро Петрус, майстер спорту та тренер новоспеченої бронзової призерки чемпіонату Європи з фехтування на шпагах серед юніорів Влади Харькової. На урочистому відкритті були присутні представники фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», дитячо-юнацької спортивної школи Ужгорода, обласної федерації фехтування та почесні гості зі словацького міста Сніна. Піднятими догори шпагами діти під звуки гімну дали старт важливим всеукраїнським змаганням. Фехтуватимуть у 4 видах зброї протягом 4 днів у спорткомплексі «Юність». Це один із етапів дитячої ліги, яка в Україні проходить. Всього проходить 4 видах зброї. Ми культивуємо саблю, тільки у нас починається, тому ми змагання ще не проводимо. Це хлопці, дівчата, шпага і рапіра, дівчата, шпага. Учасники приїхали до нас з 7 областей України і також гості Словацької Республіки приїхали. Учасників близько сьогодні, перший день змагань, близько 170 учасників. В різних видах, як звичайно, свої фаворити. Там у нас в основному, в принципі, є з Києва, у нас є такі, з Хмельницького є, що претендують на медалі дітки. Також і наші там трошки підростають, є і у нас свої фаворити.